стартові склади. Розпочинаємо із рівненського Вереса у воротах. Номер 31 – Олександр Бандура, зверніть Борзенко – капітан команди, третій – Володимир Адамюк. В опорній зоні 91 – Роман Карасюк, 10 – Євген Морозен. Номер 16 – Андрій Лунін у захисті. Увага! Праворуч 20-й номер – Олександр Караваєв, капітан команди, в центрі третій – Олександр Сваток, 24-й в арсеналі Вереса. Хороша передача, Морозенко пробиває. Два поєдинки Лунін у матчі за молодіжну збірну проти Ан. Подача номер 2 від Кобіна може бути. Кобін робить на дальню стійку передачу і Адамюк пробиває в ближній кут. Ось він ще один момент. Одразу під... Атака Вереса завершується небезпечним ударом. І зверніть увагу, два стандарти, два удари. Ось воно, слабке місце Зорі. Розігрують футболісти Вереса. Робить Василь Кобін. Кобін, його передача на Сергійчука. Сергійчук, можна пробивати з лівої ноги. Сергійчук б'є, але Лунін. Довгих передач йде в зону лівого захисника Караваєва. Можливо, дещо атаки Карасюк, щоправда, цього разу робить не надто вдало, не проходить ця передача. І можливість у Зорі. Гордієнко проривається, Гордієнко, проти нього лише Борзенко віддає передачу. Юрі! Але як же ж свою атаку швидко розіграли футболісти Зорі. Ну і ось так на віражі Гордієнко обіг свого візаві, віддав передачу і у Юрі. Із вбивчої просто позиції пробиває над воротами. Найкращий момент матчу на дану хвилину марнує Зоря. Зоря, яка робить свою атаку в швидкій. Кабаєв проходить трьох футболістів, віддає на Іурі. Дуже цікавий перший тайм, дуже цікавий старт поєдинку. І пробиває ще один удар. Нікут розігнав Кабаєв прекрасно цю атаку. Від Іурі отримав передачу і пробував з лівої ноги. Кабаєв. Кабаєв. Іурі. Промахнувся Іурі, але Громов забиває, робить рахунок 1-0. Дещо курйозний гол, але все-таки забиває Зоря. І зверніть увагу, з якого флангу приходить цей гол. Знову приходить більшість передач, більшість небезпеки. Знову 1-1. Зверніть увагу, в 1-1 дуже легко обходить на швидкості. Кабаєв не влучає по м'ячу Іурі і вже падаючи в опорну ногу з рикошета влучає м'яч Громову. Залітає м'яч у ворота. Пощастило десь Зорі із ось цим відскоком у ногу Громову. Не пощастило, мабуть, із тим, що Іурі не влучив. Але якщо подивитися на останні хвилин 5-10, то заслужений гол забуває Зорі. Передача на Бабенко, Іурі, зачепився Іурі, можна пробувати Іурі, блокують його. За ударами, ви бачите, 9 ударів ми побачили в першому таймі, це немало, якщо говорити про поєдинок із... Хто захищається, це Борзенко, віддає Харатін на Гордієнко. Гордієнко із м'ячем в штрафному майданчику, робить хорошу передачу, пробиває Іурі в ближній кут, але у поєдинку змарнував він просто фантастичний момент в першому таймі. І в тому моменті, коли Громов забивав, також не влучив по м'ячу. Є проблеми у нього із реалізацією, але із грою на партнерів, із вмінням поставити корпус. І не міг зробити в команді, не розумів, що відбувається. Іурі. Іурі набирає швидкість. Іурі пробиває, Іурі. Бандура, бравісимо, Бандура. Ну ось цей момент. Як зупинив Іурі, як легко втік. З лівої ноги пробував і встиг викинути просто ногу Бандура, відбивши удар. Прикентр захисту, де він грав багато. Жовту картку показує Микола Кривоносов, і вона буде другою для Миколи Іщенка у сьогоднішньому поєдинку. Юрій Вірт, не погоджуються футболісти Вереса із таким рішенням Миколи Кривоносова. Для Вереса швиденько Кобін розігрує можливість забити, забиває Адамюк, рахунок стає 1-1. Рахунок 1-1, але Лунін 10 секунд приблизно, секунд 5 лежав на газоні.
Дивимося у повторі. Хороша передача від Кобіна. Адамюк скидає м'яч на Сергійчука. Підхоплює м'яч Адамюк і забиває. Чи в'їхав Сергійчук в свого опонента в воротарському майданчику? І ось тут рішення дуже складне і потрібно на повторі. Ось дивиться. В'їжджає, коли вже на газоні був Лунін. Одразу згадується епізод у матчі в Ісландії, коли ісландці забили свій перший гол у ворота п'ятого. Дуже жорсткий стик, чесно кажучи, дуже жорсткий стик Сергійчука та Луніна з молодими центральними захисниками. Морозенко, Морозенко віддає, на Степанюка можна бити! Степанюк пробиває, але відбивається футболіст і Морозенко, який удар! Кінчиками пальців Лунін на лінії, цей голкіпер. Але і простота з'явилася в його діях, що, можливо, і потрібно за даної ситуації. Караваєв! Караваєв пробиває! Прекрасний шанс після передачі Луньова. У Караваєва. На Караваєва. Караваєв розвертається, Караваєв тікає від Морозенка, віддає на правий фланг. Луньов під ліву, улюблену ногу. Луньов пробиває! Дуже технічний футболіст Луньов. Юрій Вернедуб